Доброго дня, ви дивитесь УТ Торонто. В ефірі програма «Чим живеш, Україно?». Я її ведучий Майкл Щур. На 9-му поверсі цієї багатоповерхівки будемо брати інтерв'ю у представника радикальної української партії Олега Ляшка. То ми маємо кабельну мережу локальну в Торонто. То ми орендуємо час. Я читав «Українська діаспора». Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді. Одну хвилинку, не зрозумів. Ну що? Що ви смієтеся? Ні, я серйозно. Хто сказав, що я офіційно представляю їхні інтереси? Ну, мені так сказали про вас. Та це дурня повна, ви що? Смієтеся? Це спеціально мої опоненти розповсюджують дурню всяку. Це мій друг сказав? Ну я вам кажу, що пошліть ви свого друга подалі. Чекайте, я йому зараз позвоню. Ну дайте мені вашого друга. Я з ним поговорю. Вибачте, будь ласка. Остапе. Дайте, я йому подам. Зараз я йому дам трубку. Остап, доброго дня. Я Олег Ляшко, народний депутат України. От мені Майкл каже, що ви сказали, що я перша людина, яка представляє сексуальні меншини в парламенті. Ви підіграєте моїм політичним опонентам. Я не маю нічого проти сексуальних меншин. У мене дружина, у мене дитина. Оце завдяки таким подонкам, як ви, і розповсюджують цю брехню. Очевидно, в тебе є з цим проблеми якісь, так? Може, ти хочеш представляти ці меншини в парламенті? Остап, я тебе знайду, я наб'ю тобі морду. До побачення. Я прошу вибачення. Це політична провокація. Ми можемо продовжити про це говорити. Звичайно, для чого це комусь потрібно? Це дуже є низько. Це є страшно низько так робити. Мені приємно, що ви це розумієте. Ну, більшість українських громадян доволі негативно ставиться до одностатевих стосунків. І тому, коли їм немає більше про що сказати, от вони беруть на рівному місці, придумують брехню всяку. І бачите, навіть ви, досвідчений журналіст, купилися на цю брехню. Що вже казати за людей простих, які не такі професійні, як ви? Ох, мої речовики, ох, мої милі, чогось мої речовики на лопатісі. Ми вже фактично 10 хвилин потратили на те, щоб про це поговорити, замість того, щоб говорити щось по суті, про ті речі, які ви збираєтесь робити, прийшовши до влади. Тобто, чи ви знаєте, з якого штабу ця така кампанія брудна на вас ведеться? Прочитайте програму радикальної партії, яку я очолюю. Ми ставимо питання про радикальні зміни в житті суспільства. Якраз і владі, і так званій опозиції це й не подобається. Тому вони придумують оцю всю херню. Я очолив радикальну партію 2 роки тому, і сьогодні ми ведемо радикальну партію на вибори. До речі, засновник радикальної партії Іван Якович Франко. Радикальні ключові радикальні зміни. В першу чергу це боротьба з корупцією. Радикальне скорочення чиновницького апарату. Який другий радикальний крок? Це радикальне зниження податків. І третій крок? Так само радикальний. Звичайно. І третій радикальний крок – це радикальне здешевлення кредитів і захист національного виробника. Високі податки, дорогі кредити, засилля чиновників – оце все в комплексі дає гідру корупції. В грецьких міфах з гідрою боровся Геракл, так? Тобто, у вас так паралелі такі можна десь нам проводити в репортажі тому, що ви як Геракл української політики. Ви знаєте, мене більше порівнюють з Дон Кіхотом. Тому що ви такий ідеаліст є, так? Так, є. Чиновники мене ненавидять, бо я їхня смерть Кощеєва, ото я їхнє яйце, ото де зберігається та голка. Я мої речовики, ох, мої милі, чогось мої речовики на лопаті сі. Є у кожного кандидата такий базис з 3 китів, так? Перший кит – то є виборчі. Другий кит – то є ідеологія. І третій кит І третій кит, очевидно, в українських умовах. А третій кит, я так розумію, що тільки що поплив гет.
Щодо діаспори, ну, по-перше, мені надзвичайно приємно, незважаючи на той такий початок нашого інтерв'ю, але мені приємно, що нас побачать браті-українці, браті-сестри в Канаді. Бо нас... Я дуже перепрошую, ви могли би трошки коротше оце, власне, до... Я хочу, щоб ви знали, що тут, в Україні, живуть люди, які люблять Україну. Ну, буквально 3-5 речень, так, щоб менше було. Ще раз. Так, ту саме трошки списку. Я хочу нашим братям і сестрам за кордоном сказати, що ми вас поважаємо, ми вас шануємо, ми вас любимо і ми вас... Прекрасно, дякую дуже. І ще... І слава Україні! Це була програма «Чим живеш, Україно?» Я її ведучий Майкл Щур. Вивічі у Те Торонто.